Асфальт хвилями, люки та тріщини у покритті – такі результати другого етапу довготривалого ремонту на вулиці Капушанській в Ужгороді. Протягом кількох місяців укладали тут нове покриття, завершили кілька днів тому. Проїзд відкрили, а мешканці району на свіжій заасфальтованій дорозі помітили вибоїни, тріщини і просідання, особливо біля стоків. У міськраді кажуть, гроші підряднику не виплатять, доки не виправить недоліки. Ви бачили укладений черновий шар асфальту. Є деякі місця просадки, це є питання технічного характеру. В зв'язку з тим, що каналізаційна мережа і водовідведення було прокладено на глибинах до 4 метрів, відповідно, по технічним параметрам воно і буде просідати певний період часу. Тут асфальт, тут ями, оце таке. Якісь бордюри вже стоять. А зліва від бордюрів, де тротуар, це трошки я поражаюся цьому, я не можу це поняти. Неякісно, тому що дійсно там тріщини, тут не доробили, скільки робили, потім придумують труби міняти або ще щось. Кожен день їжджу, кожен день чую, стукає ходова, раз у півроку ремонтую за цих доріг.